Мої вітання всім, хто вже прокинувся. Далі актуальні новини цього часу. У студії Тетяна Буть. Український захисник загинув цієї ночі на Донбасі. Ще одного поранено. За добу в зоні АТО бойовики 66 разів порушили режим тиші. На Луганському напрямку ворог зенітної установки обстріляв укріплення ЗСУ поблизу Троїцького. З мінометів забороненого калібру гатив по захисниках Кримського, а в районі Луганського атакував з БМП. Також під вогонь з гранатометів потрапили оборонці Новозванівки. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї окупанти не раз вели вогонь по наших укріпленнях в районі шахта Бутівка та Авдії. В Зайцевому на контрольованій армійцями території напередодні працювала гуманітарна місія. Там і досі мешкає до 150 цивільних. Людям привезли матеріальну допомогу. Та от роздавати її довелося під вогнем ворога. Репортаж Ігоря Левенка. Далі. Селище Зайцеве, так звана сіра зона. За кілька сотень метрів уже окупована територія. На підконтрольній українському війську частині населеного пункту зібралися мирні жителі. До них приїхали волонтери та місія Червоного Хреста. Роздають гуманітарну допомогу, харчі, засоби гігієни, пальне. Так. Заради безпеки цивільних наші армійці через ОБСЄ запросили в бойовиків режим тиші на кілька годин. Та все дарма. Окупантам на це начхати, стрілянина не вщухає. Стрільби такі, що були, не дай Бог. Вечором хорошо стріляли. Оттудова. Наші бійці розповідають, у ворога напередодні відбулася ротація. Тож новоприбулі бойовики пристрілюються. Уже добу гатять безперервно. Це так називаємо перемир'я з їхньої сторони. Це більше схоже на СПО. Солдати кажуть, після оголошення режиму тиші бойові дії мають припинитися. Тоді зазвичай обидві сторони намагаються укріпити свої позиції. Це логічно й за правилами війни. Але у ворога свої канони. Вони захочуть стріляти, стріляють. Не захочуть, не стріляють. Власне, коли ми робимо інженерні роботи, то в нас постійно ми під обстрілом в незалежності. Незалежності, от є яскравий приклад, зараз ви чуєте вибухи, і якщо появляється десь встановлена чи відеокамера, чи ведуться роботи, як в даному випадку працює екскаватор, то також роздаються вибухи, йдуть обстріли під постійним вогнем. Збільшення обстрілів солдати пов'язують ще й із черговим гумконвоєм. Днями з Росії бойовикам підвезли боєприпаси. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ривун, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер». Україна готується вийти з СНД та припинити дію окремих положень договору про дружбу з Росією. Про це заявив президент Петро Порошенко на безпековому форумі в Києві. Йдеться про статті щодо стратегічного партнерства та двосторонню співпрацю в військовій галузі. Порошенко також заявив, що, на його думку, Україна, Молдова та Грузія мають бути частиною ЄС та НАТО. Не оминув президент і теми Донбасу, зазначивши, що миротворча місія ООН має охопити всю окуповану територію. Ця миротворча місія має охопити, безумовно, всю окуповану територію, включаючи неконтрольовану ділянку, тимчасово неконтрольовану україно-російського кордону. Я не маю жодного сумніву, що щойно ми встановимо кордон, контроль над кордоном, мир негайно повернеться на цю землю за лічені тижні. Саме цього боїться Росія. Черговий транш від МВФ у 2 мільярди доларів може надійти в Україну вже всередині літа. Про це заявив заступник голови Нацбанку Дмитро Сологуб. Також НБУ чекає два кредити від Європейського Союзу та Всесвітнього банку. В такий спосіб регулятор має намір збільшити міжнародні резерви до майже 22 мільярдів до кінця року. Це має позитивно позначитися на основних макроекономічних показниках. Протягом поточного року інфляція буде поступово уповільнюватися до 8,9% у грудні, проте залишатиметься вищою за цільові орієнтири. Ми прогнозуємо подальше прискорення зростання реального ВВП у поточному році до 3,4%. Будуть зберігатися високі темпи зростання реальних заробітних плат, простимульовані активними міграційними процесами.
У Вінниці восьмикласник розпилив у школі перцевий газ. З приміщення евакуювали 500 учнів і вчителів. На місце прибули рятувальники, медики та поліція. Одного учня доправили до лікарні. Ще п'ятьом медичну допомогу надали на місці. Як з'ясували правоохоронці, хуліганський вчинок підліток скоїв після сварки з іншим хлопцем. Тепер поліція встановлює всі обставини, аби дати правову оцінку дій школяра. У Черкасах у справі командира Луганського «Беркута» Валерія Костенка суд почав допит свідків. В ніч проти 27 січня 2014 року очолюваний ним підрозділ під будівлею обласної адміністрації жорстоко розправився з майданівцями. Тоді постраждали десятки митингувальників, випадкові перехожі та навіть журналісти. Слухання в справі почалися ще торік, але на жодне засідання Костенко так і не з'явився. Цю гучну справу часів Революції Гідності майже рік розглядають без ажіотажу з боку громадськості. Уже традиційно в залі лише потерпілі, свідки, прокурор та адвокат. Обвинувачений у перевищенні службових обов'язків та перешкоджанні журналістській діяльності Валерій Костенко жодного разу так і не з'явився. Суддя просить у прокурора підтвердження офіційного виклику Костенка до суду. Ксерокопію газети «Урядовий кур'єр» 31 березня 2018 року, на другому аркуші якого є відповідне повідомлення. Прийти на засідання, ба навіть приїхати на підконтрольну Україні територію Костенко навряд чи наважиться. Від початку війни на Донбасі Луганський «Беркут» у повному складі разом із командиром перейшли на бік російських найманців. Цим підрозділом Костенко командує й досі. А це відео, коли 5 років тому ті самі спецпризначенці калічили майданівців у Черкасах. Під кийки тоді потрапили не лише мітингувальники та журналісти, а й звичайні перехожі. Та зйомка для оператора Сергія Єфімова закінчилась розбитою камерою. Лише дивом хлопцеві пощастило уникнути побиття. У справі Сергій проходить як свідок, адже він особисто спілкувався з командиром Луганського «Беркута». Адвокат обвинуваченого з'ясовує, чи міг би він зараз упізнати Валерія Костенка. Обличчя особи, яка, на вашу думку, керувала працівниками «Беркуту», ви бачили чи ні? Обличчя особи я не бачив. Вона була в масці. Але голос Костенка, запевняє Сергій, міг би впізнати хоч зараз. Щоправда, додає, якби справу так не затягнули, свідчити йому б було значно легше. Як я можу зараз давати якісь свідчення, як пройшло 4 роки минуло, і я якихось там, може, подробиць, які можуть допомогти справі, може, і не згадаю вже. Те, що на Валерія Костенка чекає обвинувальний вирок, прокурор більш ніж упевнена. Доказів вистачає. Але рішення буде заочне і шансів, що він реально відбуватиме покарання, майже немає. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. У Франції Інтерпол затримав Армена Саркісяна, організатора тітушок на Євромайдані. МВС України отримало офіційне підтвердження, повідомив Арсен Аваков. Саркісяна затримали на дорозі під час перевірки документів. Щодо нього обрали запобіжний захід, особисте зобов'язання виконувати всі судові приписи до 19 травня. До цього часу ГПУ має надіслати документи щодо екстрадиції в Україну. Саркісян – один із організаторів груп тітушок, які нападали і вбивали людей під час Євромайдану. Зокрема, вбивство журналіста В'ячеслава Веремія здійснила саме його група, каже очільник МВС. Королівська сім'я в мініатюрі. Композицію з 6 фігурок створив Стів Казіно з лондонського округу Огайо. В роботі митець використовував мигдаль та кокос. На створення витратив понад 2 тижні. На всіх фігурках домальовував одяг і риси обличчя. Стів захоплюється створенням горіхових статуеток. У його колекції мініатюри героїв серіалу «Ігри престолів», а також учасників рок-гурту «Нірвана» і «Бітлз». Рідкісні фіалки, бегонії та унікальні квіткові композиції у столичному ботанічному саду відкрили виставку квітів. Та тут кожна квітка має свою назву, якої дає колекціонер. З відвідувачами досвідчені квітникарі діляться особливостями догляду, а ще розповідають, як правильно саджати композиції з рослин самостійно. Это называется как бы или сад за стеклом, или дендрарium. По уходу это очень неприхотливо. Поливается раз в 2 недели. То есть максимальное количество водички. Берется обычный сосуд стеклянный, насыпается вниз дренаж. Это именно для людей, которые любят цветы, но не любят ухаживать. Всім нам легкого початку п'ятниці і виключно світлих думок і позитиву.